У Нацбанку України повідомили, що українцям для перетину кордону з Польщею на власному авто знову потрібно мати страховий поліс «Зелена картка». Як інформує ТСН, про це Нацбанку розповіли іноземні партнери 28 квітня. Зазначається, що від початку війни українці могли перетинати кордон Польщі, Словаччини, Угорщини та Молдови без «Зеленої картки». Тож у Нацбанку рекомендують громадянам України, які виїжджають за кордон на власному автомобілі, придбати цей страховий поліс. Там також додають, що придбати поліс можна нині зі знижкою у 50% та за спрощеним процесом оформлення.